зруйніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зруйніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, задужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини і благають. Українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ж ми колись жили. Зруйніть сльозу, і хай не згасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.